Наприкінці січня у Смілі під головуванням першого заступника міського голови Олександра Лисника відбулося засідання міжвідомчої робочої групи з питань забезпечення реалізації рішень, спрямованих на підвищення рівня оплати праці, дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної плати та з питань легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення. Окрім представників виконавчих органів місцевого самоврядування, територіальних органів Пенсійного фонду України, Державної податкової служби України, Фонду соціального страхування України, фахівців служби зайнятості, які є членами міжвідомчої робочої групи, на засіданні запросили і представників деяких підприємств різних форм власності, а також окремих фізичних підприємців, котрі працюють на тернах Сміли. У зв'язку з тим, що значна кількість платників податків, то ми працюємо саме з ризиковою групою, по яких вбачаємо саме можливі порушення. Ми не говоримо, що це в них однозначне порушення, а ми вбачаємо там порушення можливе і даємо можливість платнику податків або виправити ситуацію, або відповідно, якщо такого виправлення не відбудеться, за умов зняття мораторію вже будуть проводитися саме контрольно-перевірочні заходи. Переважно питання податківці мали до тих суб'єктів господарювання, які, за даними Головного управління Державної податкової служби у Черкаській області, у звітному періоді 2021 року виплатили працівникам заробітну плату менше або на рівні мінімального розміру. Тобто у вас четверо працівників, які безпосередньо працюють, я ще раз вам кажу, за 5600 – це без врахування податків. Тобто, ще якщо ми відрахуємо звідти 19,5%, ну, вони отримують на руки фактично там менше 4000 гривень. Вибачте, ну тут прослідується просто скрита, просто заробітна плата в конверті. Я називаю речі своїми іменами. Просто заробітна плата в конверті. Понімаєте? У результаті нелегальної виплати заробітної плати в готівковій формі, наголошує Анатолій Мовчин, страждає вся громада, втрачаючи фінансові ресурси для розвитку. Робота таких платників податків полягає лише в тому, щоб якимось чином ухилятися від сплати податків, а від того втрачає і громада, якщо ми говоримо конкретно про Смілу, громада міста, тому що цей податок іде в повному обсязі, частково розподіляється, відповідно, йде до державного бюджету і до місцевого. В більшому випадку, скажімо так, більша сума коштів надходить до місцевого бюджету. Тим паче, якщо ми говоримо на сьогоднішній день, з 2022 відбувалися зміни, відповідно, частина податку на доходи фізичних осіб, який йде саме до місцевого бюджету, він збільшився, тому що в минулому році він складав, відповідно, 75%, цього року він складає вже 79%. І чим більше платники податків, відповідно, сплачують податків, тим більше можливості в органів місцевого самоврядування втілювати в життя ті проекти, ті бажання і ті потреби мешканців громад, які є необхідні. Тому що кожен з нас хоче приходити в лікарню, відповідно, отримувати той спектр послуг, який хотілося б кожному отримати. Кожен хоче, щоб його діти, ходячи в садочок, отримували і опалення, і харчування, і інші додаткові якісь моменти. Але не кожна громада в тому спроможна все забезпечити, тому що платники податків, які працюють на теренах цієї громади, не завжди в повному обсязі сплачують всі податки. І саме коли податкова культура виросте, і кожен зрозуміє, що сплачуючи в повному обсязі податки, він дає можливість своїм же працівникам та й собі безпосередньо жити в кращих умовах, лише тоді ми зможемо жити дійсно в розвинутих, в нормальних громадах, в яких ми повинні і маємо право жити. Поки керівникам підприємств та бухгалтерам фахівці надали роз'яснення щодо дотримання чинного законодавства з оплати праці та правильності подання статистичних звітів. А в 2022 році міжвідомча робоча група продовжить свою роботу в форматі здійснення обстежень суб'єктів господарювання міста на постійній основі з метою легалізації трудових відносин, зауважив перший заступник міського голови Сміли Олександр Лисенко. Якщо у 2020 році було проведено 52 перевірки, то за минулий рік у нас проведено 525. Результати нашої роботи, хороші це вони чи погані, але ж результати роботи я вас можу поінформувати. Згідно оперативними даними ДПІ, значить, в нас станом на 1.1.2022 року виявлено зареєстровано 286 найманих працівників. Легалізовану суму доходів на 1 757 500 гривень, додатково надійшло ПДФО 316 тисяч гривень і ЄСВ 386 тисяч гривень. Протягом звітного періоду, тобто 2021 року, було складено 48 протоколів, було проведено 48 протокольних бесід. Збільшено фонд оплати праці на 2 296 тисяч, додатково надійшло 53,3
ПДФО. І центр зайнятості в 2021 році, значить, працевлаштовано 856 осіб, із них 660 безробітних. Я не рахую, що це такий великий показник, але якщо ми беремо порівняння із 2020 роком, більше в 10 разів збільшено цей показник, цю роботу ми будемо продовжувати. Я хотів би звернутися все ж таки до членів нашої робочої групи. Ми будемо працювати і в подальшому. Я б хотів би звернутися тут до всіх присутніх. По можливості, я прекрасно розумію, у вас нехватка зараз людей, нехватка – це все, але перевірки ми будемо здійснювати. І самі ви бачите, що результат нашої роботи, він є. Назву навіть такі приклади, після нашої перевірки, навіть без складення протоколів, з людьми чисто проводиться бесіда, навіть ті люди, які не зареєстровані були в місті Сміла, з ними проводиться відповідна певна бесіда, і ці люди реєструються по місту Сміла. На сьогоднішній день ми дорожимо кожним платником податку і будемо максимум прикладати зусиль, щоб люди все-таки реєструвалися по Смілі або перереєстрували ті підприємства, які на сьогоднішній день сплачують податки в інших населених пунктах Черкаської області. Хотілося б подякувати міській раді, Смілянській міській раді за ту роботу, яка була проведена у 2021 році, тому що порівнюючи навіть ситуацію по території Черкаської області за 2021 рік, найбільша кількість заходів, які були проведені відповідно в напрямку легалізації, детінізації найманої праці, відповідно складає найбільше, напевно, ситуація саме міська Смілянська міська рада. Члени комісії активно підійшли до своєї роботи, відповідно, в ході проведення заходів по обстеженню об'єктів нерухомості була проведена робота саме по встановленню оформлених найманих працівників. Під час цих заходів встановлювалися саме і об'єкти оподаткування по нерухомості, по земельному податку. Це дало змогу підвищити сплату податків саме до Смілянського міського бюджету. І відповідно такі заходи потрібно продовжувати. За тісної співпраці саме всіх органів виконавчої влади на території Черкаської області створена міжвідомча робоча група за ініціативи Олександра Олександровича Скічка при обласній державній адміністрації по взаємодії з територіальними громадами, і органи Державної податкової служби на сьогоднішній момент вживають всіх вичерпних заходів для того, щоб надавати всю інформацію і всі ті кроки, які вживаються відповідно органам виконавчої влади, спрямовані саме на збільшення і наповнення місцевих бюджетів і саме з застосуванням тих резервів. І ми маємо дійсно непогані результати, і саме по місту Смілу в тому числі. Дуже велика вдячність міському голові, тому що за його безпосередні ініціативи, скажімо так, вживаються і ті пілотні моменти, які є на території Черкащини, вони запроваджуються на території міста Сміли. Тож дуже велика їм всім вдячність і будемо спрямовувати свою роботу на поліпшення в 2022 році.